Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі «Новини». Указ про приєднання парафії Успіння Пресвятої Богородиці села Онишківці Шумського району до Православної церкви України сьогодні підписав архієпископ Тернопільської Кременецької Православної церкви України Нестор. Прохання про це подали жителі села Онишківці. Як повідомив один із них Олександр Кадук, перейти до Православної церкви України виявили бажання 268 людей. Пішли люди зробити опитування, щоб знати пряму думку села, громади села. Люди підписувалися на списках, і таким чином ми побачили, що більшість, переважна більшість жителів села, тобто громада, парафіяни хочуть української церкви. Ну, а після того пішов такий процес, що вже були зібрані збори, от, і на зборах проголосували, люди виступали, люди казали своє слово, як вони хочуть. І от після того ми оце приїхали до вас, щоб зареєструвати таку церковну громаду. Указ, що ви офіційно приймаєте до складу Української церкви, хай Господь допомагає вам. 13 січня в громаді Успіння Пресвятої Богородиці села Онишківці Шумського району відбулися збори, на якому парафіяни цієї громади вирішили, прийняли рішення про перехід до Української помісної церкви. І на основі цього протоколу було написане прохання, яке я сьогодні задовільнив і підписав це прохання від громади. І громада отримала указ про те, що вони офіційно приймаються до складу Української церкви. Якщо брати з позиції законності вже оцього рішення, яке було тут тільки що підписане, то це є рішення повністю законне, тільки ще юридично воно не є завірене. З священником будуть продовжуватись вести переговори і з боку громади, і з боку благочинного, і можливо, що він погодиться зі мною зустрітися, але в цілому, якщо його позиція буде така, що він не захоче підтримувати парафіян, для яких він служив багато років, то звичайно, що на цю громаду буде призначений інший священник. Зазначу, за словами архієпископа Нестора, після надання Томосу до Православної церкви України з Російської церкви на Тернопільщині перейшли 5 релігійних громад. Першими перейшли дві громади села Трибухівці Бучацького району. 26 грудня 2018 року ці релігійні громади провели збори і проголосували за перехід, повідомив настоятель храму села Трибухівці отець Степан Татарин. 11 січня цього року владика Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрова Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу до Православної церкви України. Вчора, 14 січня, до Православної церкви України перейшла громада села Гніздичне з Баразького району, розповів архієпископ Нестор. На 13-ту годину електропостачання відновили у всіх 14 населених пунктах Тернопільщини, які на 6-ту ранку залишилися без електрики через негоду. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення обласної державної адміністрації Володимир Фаріончук. Зазначу, за його словами, через пориви вітру без електропостачання були у Бучацькому районі 7 населених пунктів, у Збаразькому – 4, у Гусятинському – 2 і у Борщівському районі – 1 населений пункт, каже Володимир Фаріончук. З 15-ї години розпочнеться реєстрація на сертифікацію вчителів початкових класів, які претендують на надбавку до зарплати на 20% цього року. Таких педагогів на Тернопільщині 1400, повідомила начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Ольга Хома. Зареєструватися учителям потрібно на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Цьогоріч сертифікація є добровільною, і вчителі, які бажають пройти таку сертифікацію, можуть розпочинати реєстрацію і, власне, проходити повністю цю сертифікацію. Що необхідно для вчителя? В першу чергу вчитель має презентувати своє портфоліо, де показати досвід роботи і тему, над якою він працює. Також вчитель проходитиме таке певне зовнішнє незалежне оцінювання по знанню закону про освіту, власне, нового і роботу нової української школи.
Якщо вчитель це знає і на досить високому рівні володіє законом про освіту, власне, що стосується початкової ланки, він проходитиме таку сертифікацію і матиме додатково 20% до заробітної плати. Сертифікацію педагогічні працівники проходитимуть до 1 вересня. І, власне, якщо до 1 вересня вони пройдуть, то з 1 вересня отримуватимуть додатково 20% до заробітної плати. Але хочу разом з тим і зазначити надалі, що до сертифікації мають бути готові усі педагогічні працівники. Я можу впевненістю сказати, що цьогоріч це будуть самі активні і самі прогресивні вчителі, які не бояться нічого і, власне, які готові до будь-яких спроб. Зазначу, зареєструватися на сертифікацію можна до 1 лютого цього року, каже Ольга Хома. Детальніше про це у наступному випуску новин о 17-й годині. І слухайте про це на обласному радіо о 17.10, а також дивіться на сторінці у Facebook UA Тернопіль. Майже 30 одиниць зброї та боєприпасів вилучили з обігу працівники Нацполіції Бережанського району під час місячника добровільної здачі зброї. Повідомив сьогодні заступник начальника Бережанського відділу поліції Петро Панашій. За його словами, 14 січня у селі Слов'ятин Бережанського району знайшли 11 снарядів часів Другої світової війни. Їх знешкодили. Це відео з місця події. Правоохоронці і працівники пожежно-рятувальної служби огороджують територію, де закопані снаряди. Я тобі буду передавати. Особа. Невідомо. На лінії 102 чергової частини Бережанського відділу поліції поступили повідомлення відомої особи про те, що в лісовому масиві неподалік села Слов'ятин знайдено снаряди часів Другої світової війни. На місце події була направлена слідчо-оперативна група, яка підтвердила даний факт. Після чого було негайно повідомлено Бережанський районний відділ надзвичайних ситуацій, який в свою чергу повідомили батьківську групу. І дане місце огороджено і висловлено для охорони безпеки працівника поліції, який буде охороняти їх до приїзду піротехнічної групи і знешкодження. Також 14 січня під час санкціонованого обшуку в помешканні 59-річного жителя району поліцейські виявили арсенал зброї та боєприпасів, каже Петро Панашій. За його словами, вилучили механізми до вогнепальної зброї, набої та порох. Це оперативне відео, яке нам надали поліцейські. Правоохоронці встановлюють, звідки у чоловіка зброя. Відомості за цим фактом поліція внесла до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Зазначу, місячник добровольчої здачі зброї триватиме до кінця січня. З 1 січня на 30% підвищили зарплати військовим, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки військового комісара Тернопільського обласного військкомату Олександр Скумбрій. Військовослужбовці за контрактом отримають понад 10 тисяч гривень, а мінімальне грошове забезпечення військових, які виконують завдання в зоні проведення операції об'єднаних сил, становить понад 20 тисяч гривень. Підвищену зарплатню військові отримують у лютому. В порівнянні з 2018 році рядовий військовослужбовець за контрактом першого року служби отримував мінімальну зарплатню, як тільки прийшов до лав Збройних сил України, 7200 гривень. Зараз мінімальна буде зарплатня в нього 10300 гривень. У нас військовослужбовці за контрактом це не лише рядові, це і офіцери. Тому пропорційно, в залежності від вислуги років, які має військовозобов'язаний, посади, яку обіймав, грошове забезпечення молодшого офіцерського складу мінімально буде складати 15 тисяч гривень, і пропорційно капітан, майор, полковник максимально до 30 тисяч гривень відповідної категорії військовослужбовців. Також збільшуються одноразові грошові виплати, які виплачуються військовослужбовцям на протязі року. Це на оздоровлення, для вирішення матеріально-побутових питань і таке інше. Найважливіше, що
На протязі цих років, з 2013 року, військовослужбовцям офіцерського складу виплачувалась така грошова виплата, як за піднайом житла, хто не отримав від Міністерства оборони, від держави постійне житло. От. Ця виплата також буде виплачуватись військовослужбовцям рядового складу сержантського з 1 січня. Зазначу, у 2018 році військовослужбовці отримували мінімальну заробітну плату від 7 тисяч гривень. Командир бригади отримував від 17 до 18 тисяч гривень. Командир батальйону – 14 тисяч, а грошове забезпечення командира роти становило 12 тисяч гривень, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки військового комісара Тернопільського обласного військового комісаріату Олександр Скумбрій. І на цю годину у мене все. Наступний наш випуск о 17-й годині. З вами зустрінеться моя колега Анастасія Чечко. І нагадую, що також наші новини можете переглядати на сторінці у Facebook UA Тернопіль. На все добре!